Сапери повільно, метр за метром, із металошукачем і щупом перевіряють ґрунтову дорогу. Шукають міни, якими так рясно ворог засипав Харківщину. За навчальною легендою, ось тут сапери виявляють вибухонебезпечний предмет. Після огляду стає зрозумілим – транспортувати його не можна. Треба знищувати на місці. Тож на завдання виходить вибухотехнік у спеціальному костюмі-скафандрі із вудкою в руках. Доставляє до вибухонебезпечного предмету заряд для контрольованого підриву. Сапери відходять і дистанційно підривають. Щоб зробити процес розмінування більш швидким та передусім безпечним для рятувальників, в Україну привезли спеціальну машину. Називається «Армтрак», родом з Великої Британії. Його запускають на ті ділянки, де вже точно є міни. Головна мета цієї машини – не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю на глибину до 50 сантиметрів. І поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, у безпечному стані. Міна не повинна підриватися, вона повинна просто знешкоджуватись шляхом механічного травлення. Броньований корпус і товсте полікарбонатне скло. Ця машина витримає, навіть якщо наїде на протитанкову міну. Та все ж таки, якщо сапер бачить, що мін на шляху надто багато, ухвалює рішення працювати дистанційно. Зараз ми будемо працювати армтраком дистанційно на пульту. Ми можемо знаходитися на відстані від машини до 1 кілометр. Встановлюється дисплей, по якому я буду дивитися і управляти на дистанції цієї машини. Така машина може за годину зачистити майже 2500 квадратних метрів. Армтрак спеціально пофарбований в білий колір, оскільки його робота гуманітарного напрямку для цивільних. Саме цей не новий. Йому 18 років, витримав уже 6 тисяч вибухів. Ця машина пройшла дуже великий шлях, працювала у більш ніж 6 країнах світу. Це Афганістан, Лівія, Ірак і країни, де були глобальні конфлікти. Цей армтрак працюватиме на Харківщині. Область найбільше закидана снарядами, мінами та іншими вибуховими подарунками від росіян. Така техніка в Україні поки що єдина. Та іноземні партнери обіцяють передати ще 5 нових машин для механізованого розмінування, щоб швидше зробити українські землі безпечними. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.